Був у роботі такий планшет. Він сьогодні новою поштою приїхав. Це планшет Blackview Tab 18. Розмір екрана у нього 11,97, майже 12 дюймів. Бачимо на ньому зараз кріплення універсальне, яке я продаю, від 7 дюймів і майже на 12 дюймів планшети. Воно підходить. Бачимо, воно дуже класно його тримає. І на лобовому склі також цей величезний планшет буде триматися без проблем. Що треба було зробити в цей планшет? Зараз бачимо на екрані програма iGo Pre Masking Jack. Самі актуальні карти 2023Q2 та актуальні бази камер радарів тут завантажені. Що ще сюди я поставив, зараз вам покажу. Поруч з програмою iGo Prima я ще завантажив програму iGo Navigation Skin Pongo, яка при наявності інтернету підтримує трафік. Тобто, якщо у вас на планшеті або телефоні буде інтернет, то програма вам буде показувати затори у реальному часі. Ось, як зараз бачите на екрані. Тобто, все працює без проблем. Поруч з цією програмою ще завантажена програма для камер радарів CamSun Plus і програма YouTube з реклами, це NewPape. Також ще поставив сюди додаток для переносу координат з програми Google Maps на програму iGo NextGen. Тобто, якщо ми на Google карті десь ставимо точку, так, ми її можемо без проблем перенести на програму iGo NextGen. Тобто нажимаємо кнопку «Поділитися», «Трансфер до Other Map» і вибираємо програму iGo NextGen. І нам зараз зразу ж програма показує цю точку, яку ми тільки що вибрали на Google карті.